У колишньому військовому містечку в Городні 20-річній Яні Фурсач держава купила квартиру. Звісно, дуже рада, що от є вже стіни, що можна вже робити ремонт. Ну, звісно, будь-який був би дуже рад, що йому дали таку можливість. Ну, звісно, не при таких обстоятельствах. Такі обставини. Яна – сирота. З 13 років її родина – це тітка, яка забрала Яну на виховання. Я її дуже люблю і благодарна за все. Але скоро у Яни буде своя родина. Чоловік і двоє діток, хлопчик і дівчинка. Так вона мріє разом зі своїм нареченим Олексієм. Разом своїми руками роблять і ремонт у квартирі, яку Яні купили за обласною програмою забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа. Був варіант ще однокомнатна в центрі. Там якби ремонт був немножко такий космічний зроблений, вже можна було заходити і жити, але... Подумали, що краще в двохкомнатне. Ми збираємося окна поміняти, двері, звісно, поставити. Ламінат купили, там в сусідній кімнаті лежить. Вже зробили перший взнос в ремонт, двері теж купили. Вікна кухні виходять на дитячий майданчик, де зможуть гратися дві Янині маленькі мрії. І дитсадок поряд. Квартира у охайному під'їзді, в затишному дворі. І сусіди хороші, каже дівчина. Її квартира обійшлась у 150 тисяч гривень обласному бюджету, в 70 тисяч місцевому і в 30 районному. Районний бюджет не в змозі сам купити, а якщо ми втрьох, разом ми сила. 60% із обласного бюджету, якщо житло в місті, ще 30 з місцевого і 10 з районного, якщо в селі – 25 з місцевого і 15 з районного. Програма з забезпечення житлом сиріт працює в складчину. Так, минулого року дітям-сиротам на Чернігівщині купили 11 будинків та квартир. Витратили 1 мільйон 464 тисячі гривень, 895 тисяч з обласного бюджету і 568 тисяч з місцевих. У Городнянському районі в 2013 році двом сестрам і брату купили будинок в Городні, у 2014-му – хлопчику-сироті у селі Вихвостів, у 2015-му – квартиру Яні Фурсач. На цьому дія програми, розрахованої на 2013-2015 роки, поки припинилась. На 2016 рік вона ще не прийнята. На сьогоднішній момент програма не діє, тому ми зняли в себе теж з контролю, так як термін її закінчився. А ми, так як тут передбачено співфінансування бюджетів, тому ми не можемо в одній особі як районну програму приймати. Власна ж рада повинна прийняти. Щойно програму затвердять обласні депутати, її відновлять і в районах. У самому лише Городнянському на квартирній черзі стоїть 40 сиріт. Городня – містечко хоч і маленьке, але зручне і тихе. Яна його любить. Зараз вона ще навчається на третьому курсі Чернігівського технологічного університету на менеджера-логіста. Олексій заочно вчиться на юриста. Попри проблеми з безробіттям у маленьких містечках, вони мріють знайти у Городні роботу і жити щасливо. У майбутньому – великою родиною. І ми мріємо, щоб їх проста людська мрія здійснилась.